Сырыш даешь, сиди. Это такие основные показатели. Он радиус, амбры, по корпусу, для того, чтобы он... Коротко наша история, что она долго. 1921-1939 року. Це був польський корпус кадетів номер 1, мені їм закупився. Ну, це дитячий заклад, і по нашій поліції. Вони по закінченні школи. Радянське військове училище, причому елітне. Вона готувала для всіх збройних міністрів, це державний секретар Місцевської академії. Зараз національна, де 2000-го року. Це представлена наша академія і факультети. Сепарських монет дуже багато. Зараз? Ні, на початок 24 лютого. Це Норвежська Королівська академія, Румунська академія сухопутних військ. Вестпойнт, американські, дуже хороші контакти з президентською гвардією. Цей стенд, це багато у нас візитів американські, командуючі, це з нас. Багато цих осіб. Видав, це якраз там підготовка зараз. А це наші друзі канадці. Цікавий 22-й полк Королівської армії Канада. Він набирається з Квебека, і у них робоча мова в полоні. Усування поверхнення забезпечення та факультет бойового застосування. Ситуаційні завдання і визначати, відповідно, зазначити, що тактичні знаки, умовні позначення і штабні. Настрій як? Чудово. З використанням він управляє відділенням, управління відділення підсилене танком і підсилене бойовою машиною. Спека 222 виконав прийом. Прийняв броня. Купа Альфа. Азимут 100 прийом.